Мы снимаем нашу. Да. Мощная такая вот глушильная станция. Надо даже проехать. Немножко. Да. Вот это наверху, это. Да, бачите, оці от штучки, да, оце зверху. Вот. Вот это тут вот поїхали. Да, якийсь членовоз поїхав. Та це ж взагалі обычно дві. Ні, ну зазвичай вони не катаються. Чотири обычно? А що це? Це субрадіус рішив? Мабуть. Мощність, так? Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Україна. Добре там, де нас немає.